степи Казахстану – величні, безкраї і нещадні. Тут днюють і ночують в екстремальних умовах росіяни, які воліють уникнути часткової мобілізації у себе вдома. На пам'ять, йомаю. Мережею ширяться численні відео кочівного побуту тих, хто очікує паспортного контролю в імпровізованих кемпінгах. Намети майструють з підручних матеріалів, готують на всіх. Казахстан – єдина країна, яка має сухопутний кордон з РФ і пускає росіян без закордонного паспорта. Ще одна перевага – 30 пропускних пунктів, на відміну від Грузії, де він лише один. Утім, це все одно не впливає на скорочення черг. Найдовше стоять автомобілісти – мінімум 10 годин, а подекуди проводять у степу добу, а то й 2-3. До переходу у Самарі, наприклад, днями вишикувалася 30-кілометрова черга. Заручники своїх авто бідкаються, що не спали кілька днів. Время мы потратили на это достаточно. С ребенком это непросто, но мы привыкли к такому. Поэтому терпимо, главное терпение. Но, к сожалению, некоторые этого не удерживают. Бывают и драки. Більшість утікачів – чоловіки від 18 до 30 років. На роздуми часу практично не було. Летел до Самары, Самара на машине до границы. 17 часов стояли там, в першій очереди. Ну, все. А так быстро приняла рішення. Здесь медлить нельзя. Видання «Голос Америки» пише, що більшості успішно вдається виїхати. Та крім стандартних запитань про мету візиту і пункт призначення, російські прикордонники також цікавляться, чи служив громадянин, чи є військовозобов'язаним і чи отримав повістку. Відловити кандидатів на громадне м'ясо просто на кордоні допомагають і мобільні військкомати. Щонайменше один такий помітили на КПП в Астраханській області. Костянтин, якому вдалося перебратися до казахстанського Петропавловська, каже, що виїхали також півтора десятка його друзів. Противна сама война по себе. Кто-то уехал раньше, чем объявили мобилизацию. Многие уехали из-за мобилизации, поскольку они просто не хотят умирать из-за того, чего они не поддерживают. Потрапити до Казахстану неможливо, якщо дістати квиток. В один кінець він може вартувати понад $1000. Залізницею дешевше в 25 разів. Утім, на найближчі дати нічого немає, свідчать дані квиткових агрегаторів. За останніми офіційними даними Міграційної служби Казахстану, з початку російської мобілізації прийняли майже 100 тисяч громадян РФ. З них близько половини прибули транзитом, щоб далі рушити в ЄС, Киргизстан чи Узбекистан. Хто вирішив лишитися, створює нечуване навантаження на інфраструктуру. Головна проблема – знайти житло. Готелі й хостели не мають місць. А плата за оренду злетіла до небес, повідомляє агенція Reuters. До того ж, здавати у селі росіянам хочуть не всі. Дезертири стоять. Скоро ловить вас будут, как крыс. Крым-то чей? Чей это Крым, скажи? Гігантські черги і до центрів оформлення ідентифікаційних номерів. До однієї такої установи в Астані волонтери пригнали автобус, щоб росіяни могли погрітися, поки чекають на дворі. Но ніхто не садиться в этот автобус, потому что это похож на автозак, куди мітингуючих садять. А ще жителі Казахстану не втрачають нагоди заробити на прибульцях. Чатують біля черг, пропонують трансфери житло, продають дрібний крам. І навіть кличуть на роботу. Є випадки і шахрайства, повідомляє «Голос Америки». А жінки з росіян кепкують. Пропонують укласти фіктивний шлюб для прискореного оформлення громадянства. Не безкоштовно. Широкого протестного руху проти втікачів з РФ немає. Утім, на литовище в Алматы днями активісти влаштували пікет. Водночас влада Казахстану заявила, що росіянам не варто чекати преференцій. Але й боятися нічого. Втікачів не видаватимуть РФ. Окрім тих, кого оголосила у міжнародний розшук через ухилення від мобілізації. А от на російсько-грузинському кордоні напередодні розгорнувся протест через наплив росіян. Прикордонники так само не квапляться пропускати утікачів, тож дехто чекає вже п'яту добу. Хоч черги й поменшали, бо тепер дістатися до КПП «Верхній Ларс» стало складніше. Адже Республіка Північна Осетія, яка межує з Грузією, більше не впускає до себе автомобілі з номерами інших регіонів, пише російська газета «Комерсант». Аби полегшити життя застряглим на кордоні, там розгорнули польову кухню і мобільний медпункт. А ще виїзний військкомат, який паралельно роздає повістки чоловікам у черзі. Серед утікачів – російські зіркові блогери. Ось що каже на камеру Микола Соболєв, творець та ведучий одноіменного ютуб-каналу з 5 мільйонами підписників. Принял решение остаться в России, потому что мне отвратительна сама мысль, что я должен куда-то бежать из своей страны.
А сам тим часом накивав п'ятами ЗРФ через грузинський кордон. У компанії блогера його колега Гусейн Газанов та засновник руху «Лев проти» Михайло Лазутін. Їхній товариш по кухні Юрій Хованський, якого в РФ підозрюють у справі про виправдання тероризму, також виїхав, скориставшись ажіотажем на кордоні. У розмові з телеграм-каналом «Обережно новини» він повідомив, що перебуває у Сербії. Несмотря на те, що більшість людей сміються надо мною, говорять, типу, що от, Юра, ти там больной, ти не служив, ти жирний, ти алкаш, хто тебе буде мобілізувати? Я как бы не имею ни малейшего желания все это проверять. Поэтому получил свой загранпаспорт и чемодан, вокзал, Сербия. Саме Сербію росіяни оцінюють як одну з найкомфортніших через свою лояльність. Від релігії та цінностей до взаємних політичних рішень. Російські пабліки піарять Балканську країну як чудовий варіант для релокації. Адже 2025-го вона начебто стане членом ЄС. Тим часом сам Євросоюз з думкою щодо російських утікачів поки що не визначився. І лише намагається виробити єдині правила для прийому росіян. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.